Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Студенти педуніверситету до Дня волонтера передали військовим 5 маскувальних сіток. У Міжнародний день волонтера ми поспілкувалися з батьками добровольця і волонтера Віктора Горняка, який 5 років тому загинув на Луганщині. У Тернополі презентували фотовиставку «Я не боюся старіти». Це 50 світлин пенсіонерів. Як має працювати місцеве самоврядування, Асоціація міст України показала на прикладі Великогаївської громади. П'ять маскувальних сіток передали сьогодні студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету військовим 44-ї окремої артилерійської бригади. Загальна площа сіток – 150 квадратних метрів. Розмір однієї – 4 на 8 квадратних метрів. Сплели сітки протягом минулого тижня, повідомив викладач історичного факультету Володимир Кіцак. Студенти завершують плести маскувальні сітки. Це студент першого курсу Іван Лебеденко. В'яжемо ми такими двома принципами. Якщо є довга тканина, то ми в'яжемо такими зігзагами, і виходить закривати більшу поверхню. Ось, наприклад, якось це виходить. Бачите? А якщо менша тканина, ми в'яжемо так, бантами, і вона дуже гарно вписується, так як робиться, похоже, щось на траву. Ця плітка сплетена різними кольорами для того, щоб вона розмилювала, щоб створився ефект, що тут, наприклад, земля, тут трава, тут квіти, тут земля. Також в Донецькій області там же ж земля ось такого типу. Студенти передають сітки військовим. Дозвольте також вручити вам подяку за нелегку, невтомну працю, за проявлений патріотизм і любов, повагу до Збройних сил України вашому керівнику Кіцаку Володимиру Мироновичу. Сітку основу я купляю за свої кошти, кошти своїх друзів, які мені інколи допомагають. Тканину у нас два джерела. Перше джерело – це Підволочиська швейна фабрика і Залісівська швейна фабрика «Надійна НТІ», які шиють військову форму, які періодично за свій кошт привозять тканину власне нам сюди і її тут ріжеться, плететься. Друге джерело – Теребовлянський деканат Греко-католицької церкви вже декілька років підряд по парафіях збирають старі простирадла. Військовий 44-ї окремої артилерійської бригади Василь Бойко каже, сітки повезуть на Донеччину і Луганщину. Сітки будуть використовуватися для камуфляжа автомобілів, гармат. Сітки потрібно постійно сітки, і за те, що цей матеріал, він зношується. Добре, що є такі от хлопці, дівчата, які нам їх плетуть, через те, що їх постійно нехватка. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Володимир Кіцак каже, сітки передали з нагоди Дня волонтера, який відзначають сьогодні. За його словами, студенти історичного факультету плетуть маскувальні сітки для військових з 2015 року. З того часу передали їм понад 300 сіток загальною площею 9 тисяч квадратних метрів. У Міжнародний день волонтера наші кореспонденти поспілкувалися з батьками тернополянина Віктора Горняка. Хлопець був волонтером, добровольцем батальйону «Айдар». Минуло 5 років, як 27-річний Віктор загинув на Луганщині від мінометного снаряду, коли вивозив поранених у районі 32-го блокпосту. Марію та Петра Гурніків ми зустріли в сквері волонтерів пам'яті Віктора Гурняка біля площі Героїв Євромайдану. Тут розміщена стела та фотовиставка. Мати Віктора підходить до світлин. На них – дитинство сина та його шкільні роки. Тут йому піврочку Віктору. Ми в селі Городниця, якраз Гусятинський район. Це був бабуся і дідусь. А тут ми були в Криму. До речі, у нас там багато родини є в Криму, і ми тоді їздили в Крим. Він дуже він любив Крим, дуже він туди любив їздити. Марія Горняк розповідає, з 14 років Віктор почав фотографувати, потім став журналістом, працював у місцевих газетах, а згодом фотографував для закордонних видань.
13, як сталося побиття студентів. І коли він вперше покликав нас до комп'ютера з батьком і каже, я мушу їхати до Києва. Ми кажемо, чому? Та для чого? Він каже, мама, я тільки познімаю і приїду. Він каже, я ж мушу це висвітлювати, я ж журналіст, я ж кореспондент, маю про це писати на «Інсайдер», на «Уніан», на «Ройтерс». Каже, це ж мені світові видання. І він тоді просто захопився тим духом, таким Майдану, що він не зміг бути осторонь. Під час Майдану Віктор допомагав 15-й сотні, розповідає Петро Гурняк. Чоловік каже, разом з сином возили до Києва продукти та одяг. Після Революції Гідності Віктор допомагав військовим на сході України. І одного разу він дзвонив вечором, якраз приїхав в Тернопіль, дзвонив тату, треба поїхати в Німеччину забрати каски. Бо багато почалися бойових дій, хлопці гинуть, а касок немає. Я бусом своїм поїхав в Італію. Бо Німеччина не прийняла, ми поїхали в Італію, привезли 500 касок і 11 ящиків лареопластин. То я так захопився з ним, що я почав йому допомагати, його друзі почали мене підштовхувати, давайте, давайте, давайте. І так я почав з ним волонтерську діяльність. І його так хлопці назвали олігархом, бо він, крім того, що він возив продукти, одяг і взуття, він ще доставляв машини, бо багато айдарівців збиралися грошми. Київські багато люди закупляли волонтерські машини, ми багато тут тернопільські допомагали. Він багато машин переганяв туди, на ту сторону. У липні 2014 року Віктор прийняв присягу Айдару і став добровольцем, розповідає Петро Гурняк. Через 3 місяці хлопець загинув. Віз туди продукти, одяг, там тоді 31-й блокпост був, потім після 31-го 32-й блокпост. І вже звідти виїхати не годин, вони були оточені. Він попалося таке, що йому треба було вивезти поранених. І багато посилали машини, хоч ніхто не міг вивезти. Віктор тоді зумів, Л-200 машина така, він поїхав туди на передову, забрав цих хлопців поранених з 80-ї бригади хлопців айдарівців, його підтримували. І коли він вивозив, заглохла машина. І під час бою він отримав осколки поранення і на цьому загинув під час вивозу поранених. У Віктора Гурняка залишилися дружина та донька. Їй зараз 7 років, але вона пам'ятає татка, вона розуміє, що татко її герой. Але як дитина завжди прибігає і каже, я знаю, що мій татко на небі, але чому він на небі, чому мій татко не тут, як всіх діток. Я маю продовжувати жити і маю розуміти, що він залишив їх. Теж на нас. Ми маємо бути і дякувати Богові, що вони в нас є. Він пішов, став янголом, пішов на небеса, але залишив таких мені дорогих, найдорожчих людей тут на землі. Би хотіла сьогодні як подякувати тим волонтерам, які подали ту руку допомоги. Найперше подякувати їм, побажати їм доброї сили і надалі, і вірити в ту перемогу, яку ми очікуємо, щоб суспільство не зрадило ту цінну жертовність. Хто долучався, мав силу допомогти потребуючим, вони є всі волонтери. Нехай їм Господь додає сили, наснаги і бути відданим своїй справі і продовжити цю справу до перемоги. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На прикладі Великогаївської громади показали, як має працювати місцеве самоврядування. Для цього організували прес-тур для журналістів до цієї громади. Його провели під час проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні «Пульс», який реалізує Асоціація міст України за підтримки USAID. Це приміщення Великогаївської сільської об'єднаної територіальної громади. Тут сільський голова Олег Кохман ознайомлює із громадою. За словами Олега Кохмана, Великогаївську ОТГ створили у 2015 році. До її складу входять 14 сіл. Приємний приклад наводити, що за 4 роки ми на інфраструктуру нашої громади потратили 90 мільйонів гривень. Цей захід організовують, щоб розповісти про переваги децентралізації, розповідає виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Основна мета цих заходів яка? Показати кращі практики, що досягнули об'єднані громади, які створилися в Тернопільській області, починаючи з 2015 року, і показати людям, що воно несе позитивного, доброго, які зміни відбуваються в громадах, для того, щоб максимально завершити цю реформу децентралізації.
У Великогаївській громаді проживає близько 11 тисяч жителів Тернопільського району. Для них у приміщенні сільської ради створили центр надання адміністративних послуг та консультаційний пункт для бізнесу, каже заступниця сільського голови Галина Кравченюк. Ми надаємо більше 160 послуг на території нашої громади. Фактично це послуги соціальні, соціального захисту, це послуги земельні, послуги реєстратора речових прав нерухоме і рухоме майно, також послуги паспортні. Фактично ми почали надавати вже цього року. Жителька ОТГ Віра Пласконіс приїхала у ЦНАП із села Красівка, щоб виготовити закордонний паспорт. Ви знаєте, час люди економлять і сполучення добре. Людина собі сіла і поїхала, і назад приїхала, і чергів нема таких. Ну, то я вважаю, що це дуже добре. 17 грудня 2019 року у Великогаївській опорній школі відкриють відремонтований спортзал. На його ремонт витратили 1,5 мільйона гривень. Це кошти місцевої громади, розповідає директорка цієї школи Оксана Кость. Це дитячий садочок «Країна дитинства». Він на утриманні громади. Мама Марія Бебик сплачує близько 12 гривень за день перебування у дошкільному закладі. У нас сільська рада там платить, якщо не помиляюсь, чи 13 гривень, чи 12. Але в загальному у мене дитина ходить, до 200 гривень ми платимо в місяць. Можна сказати, що задурно, тому що дуже гарне і харчування, і умови. У цьому приміщенні працює Баворівська амбулаторія сімейної медицини, а на другому поверсі знаходиться терапевтичне відділення Тернопільської центральної районної лікарні. Роман Жовнір із Грабовець перебуває на денному стаціонарі у терапевтичному відділенні. Прийшов сюди, бо тут набагато ліпше лабораторія, то все, щоб доїхати до Тернополя. Бо в Тернополі треба їхати десь приблизно 30 хвилин. Ще по Тернополі навіть більше вийде. Терапевтичне відділення на 6 палат відкрили у жовтні цього року. Коштувало воно місцевій громаді 3 мільйони гривень, розповіла завідувачка цього відділення Анна Матвійчук. Сюди направляються пацієнти саме з Баворівської амбулаторії та Великогаївської амбулаторії, а також пацієнти, які є мешканцями даної громади, які обстежуються на теренах центральної районної лікарні вузькими спеціалістами і потребують подальшого спеціалізованого лікування у стацвідділі. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Асоціація міст України – це Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування. Створили її у 1992 році за ініціативи міських голів. До неї входить 393 об'єднаних територіальних громади. В Тернопільській області діє 49 громад, повідомив Ігор Гірчак. USAID – це незалежне агентство з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки. Воно надає на військову допомогу більш ніж 100 країнам світу. Заснували його у 1961 році. В Україні USAID надає послуги з економіки, демократії, енергетичної безпеки і охорони здоров'я. Сьогодні на металевому каркасі центральної міської ялинки у Тернополі почали монтувати освітлення та штучну хвою. Якою буде цьогорічна ялинка та як прикрашатимуть центральну частину міста, розповів директор комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» Олег Лихіцький. Основа зовсім інша, як було в прошлому році, тобто вона буде густіша і красивіша. І разом з тим нова конструкція, яка повністю зроблена по-новому, тому що та стара вже свій термін служила і вже не було небезпечна. Крім цього, якщо пам'ятаєте, ці роки у нас була хвоя сосни, така велика, довга, а зараз, видно, зараз ми тільки що привезли, хвоя з ялинки. Вона буде суттєво відрізнятися від того, що була. Так що ялинка буде повністю оновлена. Плюс до того всього ще буде нове огородження. Якщо в ці роки у нас буде така тематика різдвяна тематика, зараз буде трошки така більш дитяча. Ілюмінація цьому році буде дещо покращена. Збільшена кількість кульок і змінено багато програм. До речі, ці програми можуть керуватися через інтернет зовсім з другої сторони, зовсім далеко ділинки. Тобто, якби хоче далеко, можна буде міняти програми. Олег Лихіцький також розповів, яким буде новорічне оформлення театрального майдану та прилеглих вулиць. З Сагдашта ми забрали наші арки, поставили тут ці алеї до нашого управління, а там монтуємо зараз розтяжки і буде місячне сяйво. Тож такі буде 20 натягнутих променів з ілюмінацією і плюс 25 кульок великих. Від вулиці Коперника в сторону ЖД вокзалу буде 10 розтяжок теж з кулями, теж має гарно виглядати. Роботою
Із встановлення ялинки розпочали 4 дні тому. Їх планують завершити до 9 грудня. Відкриття головної ялинки міста відбудеться 18 грудня о 18 годині. У Тернополі презентували фотовиставку «Я не боюся старіти». Це 50 світлин пенсіонерів, яким від 60 років. Вони – учасники молодіжної ініціативи «Файні внуки», повідомив засновник цієї ініціативи Сергій Губарєв. За його словами, організували такий захід представники «Файних внуків» спільно з Тернопільським центром соцобслуговування населення. Сьогодні експозицію презентували в Українському домі «Перемога». Під час презентації пенсіонери виконали танцювальний номер. Як це було, Анастасія Чичко бачила. Позаду мене колектив Тернопільського територіального центру соціального обслуговування населення 18+ виконує танцювальний номер, який вони готували впродовж місяця. Танцювальний номер для колективу 18+ підготувала хореограф центру соцобслуговування Христина Куліковська. Каже, з пенсіонерами працює більше року. Показати, скільки драйву настільки є в цих людях. Тому було придумано такий флешмоб, який можуть прийняти участь і жінки, і чоловіки. Стараємося регулярно повторювати цей танець на кожній репетиції. Серед танцюристів Євген Пижук, чоловікові 72 роки, до молодіжної ініціативи «Файні внуки» долучився півроку тому. Емоції дуже хороші, вдалося нам, тому що ми танцювали з настроєм, з бажанням і ходимо на танці. Ми вже готові зараз третій танець «Гопак». В експозиції виставки представили кілька стендів, кожен із них на різну тематику. Ось це стенд із фото на тему «Медицина». На них 64-річна Майя Черник. Фотосесія була в клініці. Це мені дуже близько, бо я сама медсестра, так що це я була так, як це моє було рідне. Мені дуже сподобалося, я себе дуже прекрасно почувала, і фотографії вийшли дуже цікаві. А от мій партнер, то кажуть, що він дійсно як доктор наук. Получився дуже гарно вийшло на фотографіях, а хоча він до медицини має зовсім, якщо так, зовсім немає ніякого відношення. Фотографував пенсіонерів тернопільський художник Мирон Стандрет. Ідеї для фотосесій придумувала Ірина Лисиканич. Були такі різні зйомочки для того, щоб показати їх в різних, скажімо, таких амплуа. Ніби вони були і медиками, і архітекторами, і ми святкували день народження, і робили покупки в сільпо. Домовлялися з різними людьми, з різними компаніями, і вже них там фотографували. Підготовка йшла майже 2 місяці часу. Було 10 різних тематичних фотосесій. Було дуже багато хороших, позитивних людських емоцій. І, власне, ці емоції всі вилились у фотографії. Триватиме виставка в Українському домі «Перемога» до 7 грудня. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Молодіжна ініціатива «Файні внуки» в Тернополі діє з березня 2017 року. За цей час у ній взяли участь 500 осіб, повідомив Сергій Губарєв. І це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. На все добре!